Ми депортовані чи ми евакуйовані? Вимушених переселенців запевняли, їх евакуйовують з польських земель. Проте етнічні українці мають іншу думку. Депортація великих роз'яснень не вимагає. Просто називає це латинське слово депортаціо. Це виселення або вигнання. Все цим зрозуміло. Так і було і в цьому нашому чорному варіанті. Як робилось? Виселялось для того, депортувалось, щоб знищити цей етнос. Відбулось примусове переселення відповідно до угоди, котру підписав тодішній уряд Радянського Союзу та Польський комітет національного визволення. Очевидці тих подій вважають цей документ про переселення неправомірним. З боку Польщі її підписав Польський комітет національного визволення, а не уряд Речі Посполітової. Вказаний комітет був громадською організацією і ніким, крім СССР, не визнаний, тому що в цей час законний уряд Польщі знаходився в Лондоні. Комітет не мав права підписувати міжнародні угоди, і сама угода не була ратифікована. З часу підписання угоди та початку примусового переселення минуло 70 років, але й донині проблема депортації бентежить очевидців тих подій та їх нащадків. До сьогоднішнього дня не надана права інформація про злочин комуністичних режимів Польщі і СССР, не розкриту трагедію цілого народу, яка відбувалася в цивілізованій Європі в середині ХХ століття. Під час засідання круглого столу товариства переселенців прийняли звернення до керівників краю з проханням розглянути питання щодо цієї трагічної події на сесії обласної ради. Обласною адміністрацією вживаються всі заходи, щоб ми не забули про цю трагедію і звертали на це увагу. Так, можна сказати, що сьогодні у всіх регіонах області уточнюються дані осіб, їхніх родин, які були насильно депортовані. І результати ці будуть опрацьовані і будуть, звичайно, оприлюднені. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.